шукатись хочеться. Ну що, тиждень вже протримались і ще, я так розумію, мінімум тиждень доведеться, бо як сніг на невакциновану голову звалилась на волинян минулого понеділка червона зона. А зона строгає. Саме так, сувора. Власне, то і є перша причина, від якої матюкатись хочеться, але, як ви розумієте, далеко не остання. Зона, зона, біза зона, всі зона. Та добре, цілком резонно, що про неї ще згадаю, а поки мир вашому дому, привіт, чесній братві, салам загальний для людей, ногам ходу, голові приходу, у помічників вам матінку удачу і 100 тузів на здачу. Тьху-тьху, полихословити хочеться та можеться, тому не відкладатиму у довгу скриню, а вальну таку трохи просто тут і просто зараз, бо ноги самі несуть у чергову емоційну, актуальну і місцями матюкальну мандрівку. Bon voyage, мої beautiful стрейнджери. Але спочатку про приємне. Нарешті дочекався. Тепер і я можу похвалитися, що маю зворотній зв'язок, або, як полюбляють казати, щирі українці, фідбек від удячних глядачів. Вдвічі приємніше. Та що там, вдвічі з половиною приємніше, що відгукнулася справді непересічна особистість. Людина, яка творить і витворяє. Величний майстер, магістр слова, який ніколи не римував сонце і віконце. Ну, максимум долонці. Митець-універсал, який завжди має власну думку і стиль, за що не був прийнятий у жодної з літературних спілок. Віртуоз Рим, сюжетний чародійник, артист, штукар і поет-дисидент, який багатьом невідомий під псевдо Вільям Пантелеймонович Дауні-молодший. Перед вами особо приближенна к імператору. Гігант мислі. Разом зі словами глибокої вдячності за розкриття актуальних тем у такій потрібній у наш час серйозній програмі, Вільям Пантелеймонович надіслав заримовані рядки про нагальне, про архіважливість вакцинації. Іначе, мементо море. Моментальне. Море. Відзначу, що цю тезу шанований митець часто-густо намагався декларувати у своєму селі на глибокій Волинщині, за що неодноразово був пи***й односельцями-антиваксерами. Вір свій Чаклун Славоблуд назвав «Вакцина світ, невакцинованих же тьма». Всі люблі, дорогі гості. Ти не вийдись, друже, помолись та йди у больницю і вколись, вберися в шлюбний у піджак і запі***дяр собі коронавак, щоб оминула небезпека, коли в плече Астразенеку, щоб нахрін йшла химерна скверна тобі Модерна і в таверну, і навіть вдруг ти крокодил, чпок ковішилд, ти старожил, а хочеш по селу ходить як кайзер, отримай дві вакцини Pfizer. Рятуйся, українцю, вакцинуйся, а потім релаксуй, віздя ходи і ще й чаркуйся. До чого написав я геніальні ці слова, бо з***бала пандемія світова. Дякую, дякую. Я дуже дякую. І я щиро дякую Вільяму Пантелеймоновичу Дауні-молодшому за отой промінчик світла в темні маси у такі ж часи. З нетерпінням чекаю на нові дописи і потихеньку переходжу до своїх баранів. Та чо там до своїх? До наших. Дурість преться вперед, щоб її бачили. Розум тримається позаду, щоб побачити. Кармен Сільва. Повертаючись до теми вже проанонсованих баранів, доводилося вам чути пораду, що при легкому безсонні потрібно заплющити очі і почати рахувати баранів. Чули? Так отож, то от нашим наступним героям так робити я би не рекомендував, бо під час підрахунків можуть зустріти знайомого, знайому, а там, ну, розмова, те-се, то який вже сон? Компанія молодих людей, якій не спалось, намагалася зірвати камеру відеоспостереження, розташовану на смарт-табло зупинки біля 4-ї гімназії. Поки двоє видерлися на урни і нищили табло та камеру, третій все знімав на телефон. Ось. Так, я пам'ятаю приказку про баранів і нові ворота, але, здається мені, смарт-табло у Луцьку вже стоять достатньо довго. Могли би й звикнути, хіба десь недавно приїхали пацанята звідкись до обласного центру. Мамо, ваші діти як птиці. Той фото
фотографуються на фоні кожної небаченої раніше дивовижі, а від надміру емоцій і трощать одразу побачене. Знаєте, якщо подумати, то всі ми розумні люди, але якщо подивитися, то якби деяких людей треба було оцінити за шкалою, даруйте, єбутості, зробити би це було дуже важко, бо вони і є, ця шкала. І парадокс, чим менший у людини мозок, тим більше в ньому виникає дурних думок. Я точно. А таким людям можна допомогти тільки двома способами – провчити та навчити. Але, на жаль, перше діє недовго, а друге ще нікому не вдавалося. І від отієї безвиході хочеться десь часом отаким п***дюкам малолітнім підстрачників надавати. І так, матюкатись теж хочеться. Semper Avarus Eget. Скупому завжди мало. Латинська приказка. Він воняє, він взагалі непонятно якого кольору. І мова зараз не про якогось закінченого бомжа-алкаша, а про газ. Думаю, не промахнусь, коли скажу, що багатьох, як і мене, хто має справу з оплатою компослухи, здачею показників, особливо що стосується газу, ситуація ота в комплексі вже десь, як би то культурніше сказати. Ладно, під***ала. По-перше, судячи з квитанції, мені здається, що до нас скоро почнуть приходити з податкової і питати, а звідки у вас гроші на оплату комуналки? Чим пахне, а? Чим? Правильно. Хуйньою. По-друге, ти подаєш показники, а тобі, щомісяця листи щастя приходять, мовляв, погасіть заборгованість. Як вони взагалі рахують? Ладно, і так сойдет. А коли звертаєшся і просиш пояснити, що за хер... Вони городять, кажуть, збій у нас в системі, показники не приймались, рахуємо, як хочемо, а виплаті за лічильником і не звертайте уваги на листи щастя. Та ладно! Угу, було у вас таке, от і я про те ж. А тепер нас ще й новації чекають. Це означає, що споживач буде платити не за обсяг спожитого газу. Платити будемо не за кубометри, а за кіловати на годину. Тобто не за використаний газ, а за кількість отриманої енергії. Бомжам, які гріються на теплотрасах, приготуватись. Замечательно. Поразительно. Геніально. Тепер поясню простіше оцю ініціативу для людей. Показники лічильника споживачі передаватимуть так само, і Волиньгаз перерахує їх у кіловат-години. А якість блакитного палива періодично визначатиме хто? Правильно, теж фахівці Волиньгазу. Так що не дивуйтесь, коли з часом почнете отримувати газ екстра якості, який видаватиме тепла більше, ніж збагачений уран. У перспективі ж не виключають, що у домівках доведеться встановити ще й індивідуальні теплові лічильники, вартість яких близько 30 тисяч гривень за штучку. Коротше, куди не кинь оком, одні плюси. Я зараз не про ці. Знаєте, у нас же йде в країні діджиталізація, так? Є у нас електронні, є документи, є декларації, є лікарняні. Є? Є. То от пропоную енергію, яку газорозподільчі компанії рахуватимуть у кіловат-годинах, потім ще переводити у так звані газові електронні бали. Є бали. А саму оцю всю схему відповідно і назвати най***вом. Так найчесніше буде, а матюкатись ні, не хочеться. Я вже. Я краще помру за власними правилами, ніж житиму за їхніми. Лорен Олівер. І... Ай, ладно. Ну, не міг пройти я повз тему, яка просто таки сколихнула Луцьк. Вас такий закон, є руки! Нахабні, безцеремонні, агресивні, безсовісні поліцейські витягнули з маршрутки водія тиху вівцю. Хоча ні, водій він, то думаю, сумирний баран буде правильніше. Перевозив собі чоловік у громадському транспорті людей. Ну, так, був без маски, а що? Він право має. В настоящее время каждый имеет своє право. А оті зухвалі, безпардонні поліціянти ще давай розумному чоловічку щось про постанову Кабміну розказувати. Кому ви розказуєте? Кого ви вчите? Мужчина, угу, грамотний. Ця постанова взагалі карантин є протизаконним. А що ви собі думали? Громадянин інтернет читає і бачив, що ота постанова вупше незаконна. А то Америка через Кабмін екскременти над українським народом проводить. Ну, чи то експерименти,
не суть. І втираєш мені какую-то дичь. Ти що, з ума сійшов? Не дивно, що у такого начитаного і розумного водія одразу потужна група підтримки з'явилась таких же грамотних, інформаційно підкованих громадян, які так само знання черпають і цілі ковідно-правові консиліуми на сторінках соцмереж влаштовувати можуть. А тут ще ЗМІ підтягнулись. Как только я узнал об этой новости, то сразу же захотел проверить информацию. Но делать этого не стал. Мовляв, руки чоловікові поламали хамовиті недоправоохоронці. Як з'ясували згодом, руки у мужчини, на щастя, виявилися цілими. Єдине, що зламали дядькові, то свідомість, і тепер він постійно ходить і їздить у масці. Вакцинувався та навіть інших до цього закликає. Та ні, не може бути, не може бути. Так би мені хотілося завершити цю історію, але ймовірність подібного хеппі-енду надзвичайно мала, бо експертів з тернету переконати дуже важко, практично неможливо. Вони максимально довго можуть тріпатися про свої права і сидіти тихенько та сопіти мінімум у дві дірки, коли мова йде про обов'язки. Відповідаю, я вам нічого не должен. Окремий респект окремим ЗМІ, які старанно поливають лайно на кимось увімкнений інформаційний вентилятор про порушення прав та свобод громадян через вигадану ковід-епідемію і вакциночіпування. Думай, де? Бо від того всього вже не тільки матюкатися, плакати хочеться. Ото і все на сьогодні, а за тиждень знову матюкатимусь в ефірі. Довелось недавно чути думку, що нібито і непогана програма, але на що матюкатись? А я відповім, от знайдіть антонім до слова «адекватний». К сожалению, ответа долго не было. Все? Спеклись? Крім «їбати» нічого в голову не лізе? Так отож. Тому оцей нелегкий час, на речі, варто дивитись в різних ракурсів. Ну, для прикладу, ти дівчину у ресторан не ведеш не тому, що жлобяра, а тому, що ти антивакцинатор, борець за свободу вибору. Саме так, ти волелюбний представник непокірного народу, який чинив і чинитиме опір усім тим, хто намагається змусити тебе тупо підкорятися, сортувати сміття там, їздити у масках, вакцинуватися, мити руки після туалету, чистити зуби, дотримуватися правил пристойності та дорожнього руху. Ні, ти вирішиш сам. Ну і хрін з тобою. Бувайте.